Сумна звістка прийшла на запорізьку землю, визволяючи Україну героїчно загинув Кіборг, історик, науковець, депутат Запорізької міської ради, військовослужбовець кавалер ордена за мужність і просто людина з великої літери В'ячеслав Зайцев. У 2014-му він пішов на фронт боронити країну від окупантів. Воював у найгарячіших точках Донбасу, стояв на захисті донецького аеропорту, у мирний час займався науковою роботою, досліджував пам'ятки запорізького козацтва як на суходолі, так і під водою. Спочатку повномасштабного вторгнення він одним з перших пішов до військомату і знову відправився на фронт. В'ячеслав загинув у бою, відстоюючи цілісність нашої держави на Донецькому напрямку. Він був справжнім патріотом своєї країни. У В'ячеслава залишилась дружина та маленька донечка. Колектив телеканалу МТМ висловлює щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять герою.